Пане Сергію, по-перше, вітаю вас з тим, що ми тепер на Євро-2024. Так, як вам сьогоднішня підтримка 12-го глядача у Вроцлаві? Ну, я вже казав, я вдячний уболівальнику, що дійсно після, навіть після пропущеного голу, вони дуже міцно підтримували нас, і ми вдячні усі хлопці. Ми дійсно відчували цю підтримку, і я вважаю, що усі сьогодні заслуговують цю перемогу, і уболівальники, і наше ЗСУ, і наша збірна. Після сьогоднішньої гри воротаря нашої збірної Андрія Луніна, можна вважати, що питання з першим номером вже закрите? Чи ні? Дякую. Воно ніколи не закрито. Як можна закривати питання? По жодному гравцю не закрите питання на Євро. Дуже важливо, щоб зараз гравці повернулися до своїх команд, отримували практику і готувалися до Євро. Сьогодні Україна перемогла і вийшла на Євро-2024. Це одна з найважливіших перемог у історії збірної України. Що ви можете сказати про цю перемогу? Враховуючи контекст війни, яка відбувається в Україні, наскільки важливо, що збірна буде грати на Євро цього літа? Я думаю, що, звісно, це надважлива перемога для всіх нас. Для країни, для вболівальників, для гравців. І я дуже задоволений гравцями. Два останні матчі були дуже рівними, дуже складними. І до матчів, і після матчів. Ми кажемо гравцям, що ці перемоги задля наших вболівальників, задля нашої країни, задля наших солдатів, які захищають нашу країну. Я думаю, що зараз всі розуміють, наскільки важлива ця перемога.